Більше 300 людей можуть втратити свої квартири у житловому комплексі «Панорама» у Харкові. Будівлю цю колись зводили як офісний центр. Згодом перебудували під невеличкі квартири і продали. А через рік з'ясувалося, що 120 помешкань під арештом, бо з'явилася колекторська компанія, яка вимагає продати цю будівлю у рахунок іпотечного боргу забудовника шестирічної давнини. Житловий комплекс «Панорама» неподалік центру Харкова. Його зводили як офісний центр, а потім переробили на невеличкі смарт-квартири. Одну з таких студій Інга Будко у 2019-му придбала для свого сина. Це наша кімната, кухня, обідній стіл, який, скажімо так, може служити столом для комп'ютера, ноутбука. Спальне місце для молодої пари. Та тільки-но зробили ремонт, дізналися, що весь будинок, а це 120 квартир, арештований. Був наложений арест. Об этом абсолютно случайно я узнала в конце августа, начале сентября, по слухам, СМІ. З'ясувалося, що у 2013-му фірма-забудовник взяла іпотечний кредит. Після того нерухомість двічі змінювала власника. А торік з'явилася колекторська компанія «Фінєвровектор», яка заявила, забудовник не повернув банку гроші. Тепер колектори через суд вимагають продати будівлю. Право на своє житло люди вже відстояли в господарському суді, але колектори подали апеляцію. Тож більше двох десятків мешканців будинку прийшли з плакатами під будівлю суду. Люди кажуть, купували житло законно. Мы добросовестные покупатели. Все при сделке не было ни запретов, ни арестов, ни каких отчуждений. 17 июля Соломенским судом города Киева наложен тоже арест на весь дом. Мы остаемся без жилья. Нас могут просто выселить и забрать, да. Дом полностью за ипотеку, к которой мы отношения никакого не имеем. Люди звернулися и до народных депутатов. Даже не важно, кто кого когда-то в свое время обманул, какие схемы применялись, какими юридическими лицами и какие долги кому вменяются. Почему страдают люди? Если это происходит, то это происходит однозначно с молчаливого согласия власти. Человек, который вложил свою кровную копейку в приобретение своего собственного дома, не должен пострадать из-за того, что кто-то на этом хочет нажиться. Представник колекторської компанії у суді пояснює, що забудовник нібито не повернув більше 80 мільйонів гривень. І тепер його компанія вимагає цей борг разом із ПНЕЮ і просить продати будівлю, яку за цей час з офісною перебудували на житлову. Визнаємо протиправними рішення державних реєстраторів, визнаємо протиправними рішення про поділ цього об'єкту. Тобто абсолютно всі правочини, всі реєстраційні дії, ми це все скасовуємо до відновлення запису про будівлю як цілісний об'єкт нерухомого майна та відновлення запису про її іпотеку, яка була незаконно припинена. Адвокат власників квартири відповідає, немає жодного документа, що цей борг зафіксував, так само, як і можливість передавати його іншим компаніям. Дуже великий подив мене викликає сам факт виникнення прав у тій організації, яка зараз іменує себе позивачем. Іпотека виникла у проти «Авантбанк», який зараз є вже ліквідованим. Перед самою ліквідацією «Авантбанк» передав права вимоги на ТОВ «Файнекс Компані». Станом, коли вона продавала ці права, вже в реєстрі іпотек взагалі не значилась будівля. Сьогодні колегія суддів розгляд апеляції призупинила. Чекає, поки колекторська компанія доведе, що має право стягувати цей борг. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків».